найбільше зросло? Ліняться садити. Землі вистачає, а хто посадив, то заробляє гроші. Фермерка Олена продає городину на ринку. Жінка розповідає, ціна у неї на цибулю, столові буряки та моркву однакова – 16 гривень за кілограм. Ще не поміняти. Ну, вже такі слухи ходять, що вже буде трохи дорожати, бо вже трохи вибрали товар з льохою. Соковин. Якої величини? Можете вибрати? Ложіть. Як змінилися ціни на овочі протягом минулого року, розповідає фермерка Наталія. Картопля трошки подорожчала, картопля 18-20 гривень, капуста 10-12, цибулька 18, морква різні ціни є 15-18-20. Так, 14 гривень. Олена зараз купує цибулю. За словами жінки, вона подорожчала. Картоплю брала раніше оптом. Була по 10, навіть по 9, а зараз вже навіть не знаю, тому що ми купили багато. Що значить багато? Мішок. Ну, зараз вона десь скільки? 18 я бачила. Деякі підприємці кажуть, ціна на картоплю минулоріч зросла майже вдвічі. Тепер її кілограм коштує в середньому 20 гривень. Говорить про подорожчання деяких овочів. На кінець грудня минулого року у порівнянні із жовтнем завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в області Олена Сологуб-Лисенко. За її словами, ціни на ці продукти не регульовані державою. Одна з причин, чому змінюється їх вартість – сезонність. Зросли ціни на всі овочі, зокрема на картоплю бачимо здорожчання 1,5 рази – з 10 гривень 10 копійок до 14 гривень 80 копійок за кілограм. Морква також зросла на 37% – з 9 гривень 50 копійок до 13 гривень 10 копійок. Буряк зріс у ціні на чверть – з 9,70 до 12,20. Я вам гривню дам. Добре, дякую. Має власний город та вирощує овочі для себе місцева жителька Раїса Бліндер. Жінка купує лише несезонні овочі. От перчики купуємо, яких нема, а літом вони є в нас. За цінами слідкували, так як от картопля зростала в ціні, чи цибуля? Так, да, слідкували. Якщо вона була осінню по 10, по 6, по 7, то зараз вона більше. Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, що на подорожчання городини вплинула війна. Картоплі висаджують менше. Посадки картоплі – це в основному Чернігівщина. Чернігівщина сильно постраждала від війни. Багато людей виїхало з тих територій, і частина території обстрілюється постійно. Другий чинник – це, власне, зима, тому що багато картоплі знаходиться в сховищах. Через війну, каже Анатолій Ткачук, також почали ввозити з-за кордону, зокрема, цибулю, і це вплинуло на ціну. Імпорт прив'язаний до курсу, очікування по курсу є не дуже хорошими. Плюс до цього поставки. Основним виробником цибулі в Україні була Херсонщина. Херсонщина значною мірою окупована, а та частина, що не окупована, вона обстрілюється. За словами Олени Сологуб-Лисенко, ціни на городину продовжують зростати. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.